Це околиця міста Гуляйполе, що її постійно обстрілюють російські окупанти. Український військовий Дмитро показує фермерське господарство, куди днями влучила ворожа артилерія. Могли подумати, що це якась військова база, чи там є схована техніка, але, на жаль, там нікого не було. Постраждала тільки споруда та техніка, яка там знаходилася. Підвергається постійному обстрілу, так як це окраїна міста, і вона насамперед на лінії вогню. Обстрілюють і житлові будинки, каже Дмитро. Розбиті хати, в котрих ми знаходили тіла людей загиблих. Ну, от ми доповідаємо, їх забирають. Швидкістю проїжджають автівки, які евакуюють ранених, постраждалих, цивільних. Понад місяць у Гуляйполі немає світла. Багато вулиць без газу. Воду привозять із інших регіонів. Але попри побутові труднощі та постійні обстріли, тут залишаються люди. Здебільшого пенсіонери, які не хочуть полишати господарства. Та є і корови, і свині. Всі ж не уїдуть. А господарство важливіше за... Життя, ви хочете сказати? Як треба буде, як буде ближче стріляти, тоді уїдемо. Постоянно стріляють. Я, вибачте, я не буду говорити, я буду плакати. Тяжко стріляють весь час. Ну, наші молодці держать оборону. Молодці. Так що спасіба їм за це. У центрі Гуляйполя біля поштового відділення черга. Люди намагаються отримати пенсію. Попередня виплата була місяць тому, розповів місцевий житель Микола, який привіз сюди 88-річну матір. Носили. При бойових діях наші поштальйони вийшли. Канонада не вщухає ані вдень, ані вночі, каже Микола. Добре утро, добрий вечір. Це в нас називається. Сьогодні воно прийшли. Із пів шостого, три часа. Поздравствували з нами і вийшли. Чого їм треба, як гадаєте? Ну, що в нас сказати? Їм земля наша нужна. А ми їм дамо? Ні. Дуже важко. А їхати нікуди не хочеться, тому що це наша країна рідна. Чому люди живуть зараз? Гуманітарку нам дають. Пенсію, от, наверное, привезли, не було, привезли. Гуманітарку дають нам постійно. Роботи якось нема? Не роботи, ну як, нема. А де ж робота? На узбіччі поблизу Гуляйполя боєць Дмитро показує розбиту ворожу техніку. Каже, мають і трофеї. Минулого тижня відбили дві таких броньованих машини. Перефарбували і використовують у бою. Це форма російських окупантів, які намагаються загарбнити нашу рідну землю. І цей БМП-3 був знищений на початку квітня. Така броньована техніка вскривається як консервна банка. Наші бійці не здаються, тримають оборону впевнено, сміливо, мужньо. Ну, в напрямку Малинівському там дуже жорстокі бої йдуть, але ми тримаємося, все буде добре. Новини на Суспільному, Запоріжжя.